Куда? Назад! Назад, я сказал! Бьем! Бачите, таке хвилювання ззаду почалося, як реакція, я так розумію, на вчинок цього чоловіка, який поліз на машину. Це так схоже на все таке тваринне. Нагнали собак. Чуємо, хлопці, він теж цікавий. Я бачу, хлопець одним оком виглядає, засчитає так і дивиться, а хто ж тут? А тут, хлопці, ми, народ України, такі прийшли до вас. Жіночка, і висування з Кагатині. Ви всі наших синів вибиваєте їхніх матерів. Пресно. Як завжди, лізуємо всі тварини на першому плані. Хіба що не лізе на машини, тому що ми бачимо, це викликає одразу реакцію якихось людей в чорному, які охороняють від порядок чи що. Дуже багато. Відходимо всі назад! Відходимо! Відходимо! Представників преси і людей, які... Бачите, утворилися одразу якісь охоронці порядку, не зрозуміли, і вони охороняють порядок. Ну, дай Боже, щоб цей порядок зберігся. Поки що преси дозволяють наблизитися до бусиків і показувати, що вони відбувається в даний момент. Бачимо, що худа маса людей сунеться повз нас, проходить далі до Верховної Ради. Хоча, скажімо чесно, звідси цього проходу до Верховної Ради найближче, але прохід цей охороняється і натовп сунеться далі. Супроводжені преси, медиків. Бачимо канал 111 якийсь, чи 11. Офіс Балашова, який вважає, що Україну порятує податок 5-10%. Ну, жарко стало, я туди на верхотуру заліз, но забув. Молодець. Так, що ми бачимо? Сунулися поки що з натовпом. Кажуть, у натовпі дуже небезпечно опинятися біля таких ось огорожей і різних твердих предметів. Що в першу чергу, якщо ви хочете залишитися живими, неушкодженими, в натовпі треба краще бути в самому натовпі, а не в тих місцях, де це.